Талановитій молоді двері відкриті. Відтепер творчі професії доступні для здобуття у рідному Закарпатті. Вступникам, що обрали культурну чи мистецьку ниву, не потрібно шукати виші у інших регіонах країни чи за кордоном. Закарпаття має можливість готувати фахівців з вищою освітою за освітніми програмами, такі як хореографія, менеджмент соціокультурної діяльності, які вже є акредитовані в Ужгородському інституті культури і мистецтв. Також спеціальність музичне мистецтво, сценічне мистецтво, а також інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Ці освітні програми теж у нас в Закарпатті є. Різноманітність освітніх програм, які мають ліцензію, освітні програми, які акредитовані, надають якісні послуги, уже є і на Закарпатті. Основна сесія вступної кампанії 2021 в Україні стартує з 1 липня. Минулоріч завдяки жорстким карантинним обмеженням були складнощі з організацією процесу. Варто сподіватися, цьогорічним вступникам буде легше. Зможуть відвідати, так би мовити, наживо консультації, творчі конкурси тощо. Звісно, з дотриманням санітарно-гігієнічних норм та дистанції. Є інші особливості вступу. Розширено перелік вступників, які можуть подавати заяви онлайн. Це вступники на основі освітньо-кваліфікаційного рівня молодшого спеціаліста. На контракт можна подавати на небюджетні конкурсні пропозиції до 30 заяв. На лікарські спеціальності в порівнянні з минулим роком це два предмети конкурсні повинні бути не менше 150 балів. Але якщо конкурсний бал вище 175, то відповідно ці предмети можуть бути бути нижче 150 балів. Ще одна новація цьогорічної кампанії – виконати вимоги до зарахування можна з використанням кваліфікованого електронного підпису. Тобто абітурієнту не потрібно відвідувати для цього навчальний заклад. Подавати сертифікати можна починаючи з 2018 року. У різних комбінаціях за принципом «де вищий бал, там шансів більше». Основне, до чого хочу закликати, це щоб звертали увагу на терміни вступної кампанії. Дітки мають право подавати заяви в декілька закладів освіти, а далі вибирати собі той заклад, де йому більше подобається. Приємним є те, що вступають дітки із гірських районів. Приємним є те, що є можливість отримати стипендію, є можливість проживати в гуртожитках, що полегшує, звичайно, ситуацію для батьків. Що стосується магістратури, єдиний вступний іспит з іноземної мови обов'язковий для всіх спеціальностей. Можна використовувати сертифікати 2020 і 2021 років. І лише для правничих спеціальностей залишається єдине фахове випробування. Також нагадаємо, вже другий рік поспіль в Україні проходить набір за освітнім ступенем «Молодший бакалавр». Після 9 класу учні можуть вступати і в закарпатські навчальні заклади. Уся детальна інформація на сайтах вишів.